Dobro dnia, szanowni państwo. Bardzo dziękuję za zaproszenie Wydziału Muzyki Rzeszowskiego Uniwersytetu. Польську розумію, але не мовим, тому прошу пробачення, буду говорити по-українську. І перш ніж розпочати свій виступ, я хочу зробити невеличкий подарунок. Ну, пані Кінга, просим вас тутей. То є подарунки від нашого університету і від мене особисто для вашого відділу музики. То є хорові і вокальні твори нашого композитора Дениса Січинського, який в тому числі писав і на музику польських композиторів. Тому я підпорядковувала цей збірник, тому прошу прийняла. Так. Другий то є збірник нашого відділу музики Прикарпатського університету. Ну, цей випуск був присвячений моєму ювілею, але то не значить, що то все тільки про мене, є про інших осіб, тому також прошу прийняти. І твори, вокальні твори Василя Безкоровального, це композитор, який жив і працював в Галичині, потім виїхав в еміграцію. Тут є передмова шановної професорки Яновської, вокальні твори, також для репертуару ваших. Дякую в імені цього керівництва. Тема мого виступу – фемінізація українського музикознавства та публіцистики в Галичині першої третини ХХ століття. Фемінізація світової музичної культури має глибоке історичне коріння, однак динамічним цей процес стає з кінця 19 століття, маючи під собою важливий соціокультурний ґрунт. І як ми вже сьогодні чули щодо Галичини, то саме в цей період вже активними є багато жінок, які представляють різні види музичного мистецтва. Це співачка Соломія Крушеницька, Оксана Бандрівська, Одарка Бандрівська, перепрошую, піаністки Любка Колеса, Галя Левицька, Дар'я Гординська-Каранович, скрипалька Леся Деркач, хорові диригентки Євгенія Барвінська, про яку вже сьогодні мова йшла, Анна Колок, Івана Лапу та інші. Жіноча емансипація у сфері українського музикознавства та музичної журналістики, а ми апелюємо при визначенні музичної журналістики до визначення доктора мистецтвознавства пані Лідії Мельник, яка говорить про те, що музична журналістика – це форма спеціальної творчої діяльності, яка скерована на переведення фактів, пов'язаних із подіями у світі музики, в їх інформаційний аналог. А комунікатом музичної журналістики є будь-яке вербальне повідомлення, інформаційне, оцінювальне або аналітичне, в якому в різних жанрах тематизуються зв'язки суспільства з музикою. Ми обрали для сьогоднішньої презентації дві, на наш погляд, найбільш значні постаті у журналістиці та у музикознавстві. Видатні мисткині – це Софія Дністрянська та Стефанія Туркевич-Лук'янович. Річ в тому, що відсутність українських музичних закладів в Галичині зумовлювала шукати цю освіту за межами Галичини. І тому українки, бо ми говоримо сьогодні про жінок, то, зрештою, це стосується і чоловіків, їхали здобувати цю освіту до Відня, до Праги, до Кракова, до Берліна. І фактично несформованість власної музикознавчої традиції, всієї інфраструктури сприяли тому, що творчість ряду музикознавців здебільшого або розчинялася у контексті інонаціональних музикознавчих культурних традицій, або не здобула в певний час у першій половині ХХ століття достатнього висвітлення для розуміння, яка ж роль жінок була у цьому процесі. На прикладі музичної діяльності Софії Дністрянської ми спостерігаємо кілька впливів, але найбільше це австрійські впливи. І хоча основними сферами діяльності цієї мисткині було концертне виконавство і педагогіка, однак і музична публіцистика,
займала важливе місце. Софія Дністрянська закінчила навчання у Польській консерваторії Галицького музичного товариства Кароля Мікулі у Львові, потім Віденську академію музики і мистецтва по класу фортепіано Зауера, Ялевича, а окремі предмети вона, ми показуємо оригінали документів, які нами опрацьовані у фондах Ужгородського краєзнавчого музею віднайдені, це оригінали її дипломів. А ряд документів, і ми знайшли у цьому дипломі Віденської академії підпис Мандичевського Євсевія, ви бачите його портрет, це українець, перший українець, який був професором Віденської академії музики, дуже значна постать, ну, на жаль, нема часу про нього говорити більше. Софія Дністрянська брала участь у концертному курсі у професора Феруччо Бозоні і вважала себе представницею традиції Ліста Рубінштейна. Вона працювала педагогом у музичних школах і вела власні свої музичні школи у Відні, у Празі, на Закарпатті, в Ужгороді. І в основному вона була як концертуюча піаністка, так і педагог. Треба сказати, що важливе місце в її житті зайняв власне її чоловік. І тут те, що сьогодні говорила шановна професор Любов Кіяновська, що українські жінки, жінки Галичини, вони ставали поруч із чоловіком. Але це треба було, щоб і чоловік був такий, який розумів роль жінки і міг дозволити собі, щоб жінка стала з ним поруч. Саме таким був чоловік Софії Дністрянської, Станіслав, який, от власне ми показуємо і документ про їхнє вінчання. Він був на 15 років старший, а вона виходила заміж дуже-дуже молоденькою. І, власне, на той час, на початок 20-го століття, саме цей чоловік розумів важливість освіти для своєї дружини, і він дозволив їй жити самі у Відні, навчатися в академії і, зрештою, займатися творчою діяльністю, так як вона цього прагнула. Важливим, ви бачите її паспорт і бачите свідоцтво про смерть, тобто це оригінальні документи про життя цієї видатної мисткині. Її життя склалося в останні роки трагічно, тому що коли чоловік помер в Ужгороді, вона значну частину свого життя проживала в Чехії, а в радянський період, соціалістичний період Чехії, її усували від праці, переслідували, і зрештою вона померла у великій нужді. І тільки недавно її, за її заповітом, її прах було перенесено до чоловіка в Ужгород. І от, власне, ви бачите могили її і чоловіка, і ініціатора, і дослідника, і популяризатора імені Софії Дністрянської, академіка Миколи Бушинки із Словаччини, який дуже зробив багато для того, щоб світ дізнався про цю сім'ю і, зокрема, про Стефанію, про Софію Дністрянську, перепрошую. Важливим аспектом діяльності українців за межами України було проведення наукових з'їздів. Їх у Празі відбулося тільки два, на жаль, це 1926-32 рік. І, власне, на обидвох цих з'їздах, за документами, і, зрештою, ви бачите одну із посвідку таку за 26-й рік, який посвідчує, що Дністрянська була на цьому з'їзді, ми маємо інші документи, які свідчать, що вона тільки просто брала участь, але виступала з доповідями. У 26-му році вона виступає з доповіддю «Провідні ідеї в історії музики». І для неї провідною ідеєю була ідея з'ясування впливів індивідуального та колективного світогляду на розвиток музичної творчості в історичному ракурсі. І для цього вона аналізує філософські течії, зокрема Беккера. У 32-му році вона виступає з двома доповідями, це національні елементи у фортепіановій музиці останніх десятиліть та обговорення поодиноких творів фортепіанових в національному стилі. Вона здійснює характеристику національної музики, аналізує характерні риси використання національних елементів фортепіаних творів. І що важливо, що вона не тільки говорила, а й ілюструвала ці твори власною грою на фортепіано, зокрема, виконувала фрагменти з творів композицій Брамса, Дебюсі, Равеля, Ліста, Гріга, Сметани, Яначика, Мусоргського, Чайковського, Лисенка, Дашевського.
вона реалізовувала себе як музикознавець і музичний журналіст, при цьому її документ, її статті засвідчують філософсько-естетичний ухил цього доробку. Вона пише рецензії та публіцистичні статті про Лисенка, Людкевича, Колесу, Верховина, Ліста, Пучині, Менцинського, залишила спогади про Мишугу. Друкує свої розвідки не тільки в українській, але в польській, чеській та німецькій пресі. І, звичайно, що ще повний пошук її доробку, мабуть, чекає свого дослідника, нам вдалося опрацювати окремі статті, які друкувалися в українському часописі «Діло» у Львові. І ці статті можна віднести до оглядово-аналітичної групи. І хочу сказати тільки про одну статтю «Основні елементи творчості Бетховена», яка була написана до сторіччя з дня смерті митця у 27-му році. І характеризуючи форму, звук та ідейний зміст, як живий організм музичних творів композитора Дністрянська, наголошує, що провідною для нього була боротьба ідеї з формою. Ідеї для Бетховена є найвищим авторитетом творчого формування. Вся творчість композитора, цитую, це безнастанне змагання царину вольного, нічим не обмеженого духа. Дуже цікавим, на наш погляд, є спілкування із видатним українським композитором Станіславом Людкевичем. І поруч із портретом ви побачите дві оригінали документів. Це два листи, які ми знайшли, які ми маємо і готуємо до публікації. Оригінали маємо, тобто це знаходяться в наших руках, як кажуть. І вони свідчать не тільки про тісні контакти і повагу до мистецтва, але й певну незалежність у своїх поглядах. Якщо в першому листі, який є зліва, мова йшла про концерт, який мав відбутися в 13-му році, куди Людкевич запрошує Софію Дністрянську, то другий лист, який поданий у двох розгортках, був з приводу святкування ювілею Людкевича у 25-му році. І в цьому листі Людкевич відповідає, дякуючи, що Софія хоче написати про нього